Подбайте про тепло та затишок у своєму будинку, а магазин «Теплий дом» стане вам у цьому першим помічником. Ми пропонуємо великий вибір твердопаливних котлів «Донтерм», які призначені для приміщень, обладнаних системою водяного опалення. Працює на антрациті, кам'яному та бурому вугіллі, дровах. Завантаження один раз на 48 годин. Та твердопаливні котли «Протич» з механічним регулюванням. Оберете у нас і буржуйки російського виробництва, печі, газові, електричні, індукційні, газові та електричні конвектори, теплові вентилятори, радіатори та завіси. Неодмінно придбайте у теплому домі і насоси – вібраційні, центробіжні та шнекові – різних виробників. А для того, щоб питна вода була чистою та якісно очищеною, ми пропонуємо великий вибір фільтрів для води. Придбайте у теплому домі і змішувачі та сушарки. Чимало у нашому магазині представлено і сувенірів для істинних чоловіків та подарункові дрібнички, які приємно вразять абсолютно кожного. Подбали про тепло та затишок? Тепер час згадати про новорічні свята. У теплому домі ви неодмінно придбаєте штучні діодні ялинки, які світяться та рухаються, а Діди Морози та Снігурки обов'язково створять святковий настрій. До кожної новорічної красуні оберете ялинкові іграшки з пластику або скла з ручним розписом фабрик Києва та Львова. Кульки, казкові персонажі та символ цього року – коза – все радує і зачаровує око. Кожний Новий рік та Різдво не можуть обходитися без гірлянд. Внутрішні – у вигляді сніжинок, ялинок, кульок, квіточок. Та фасадні – гірлянди сітки, штори та водоспади. Цього року ми пропонуємо більше 150 найменувань. У нас представлено безліч іграшок – м'які, музичні, танцюючі, сувенірні, а також безліч цікавих неповторних інтер'єрних іграшок. Новинка – скляні музичні шари у фарфорі із падаючим снігом, які, безперечно, стануть улюбленим символом новорічних свят. Оберете наклейки на вікна, силіконові, об'ємні та з підсвіткою, магніти на холодильник, безліч посуду із символом наступаючого року. Теплий дом також пропонує безліч мішури та дощиків різних за довжиною та зовнішнім виглядом. Маємо також ще багато новорічних дрібничок, які стануть гідним подарунком чи необхідним доповненням до вашого свята. Пропонуємо і велике розмаїття чайників різного літражу, бразильські професійні ножі Трамонтіно із спеціальної сталі, форми для випічки, абсолютно усе необхідне для роботи із мастикою. Окрім цього, мультиварки, термопоти, найсер-дайсери, термоси та термокружки, безліч неповторних виробів із богемського скла, конфетниці, спецовниці та підсвічники, які стануть чудовим доповненням святкового столу. Також оберете у теплому домі цікаві та яскраві інтер'єрні вироби з фарфору. Маємо ще багато новорічних дрібничок, які стануть гідним подарунком чи необхідним доповненням до вашого свята. У нас діє дисконтна накопичувальна система знижок, можливі готівкові і безготівкові розрахунки, а також сплата через термінал. Чекаємо за адресою: місто Красноармійськ, вулиця 40 Років Жовтня, 165. Працюємо з 8 до 18 години.